п'ятницю, 25 листопада о 18:00 галерея «Наспальський 45» відкриває виставку Олександра Суся «Друга борода» в рамках проєкту «Провінція». О 18:30 Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує на виставу «Інкогніто із». Також цей день ПАП «Хмільний Патрік» чекає всіх на концерт гурту «Комната Гретхен». Початок концерту о 20:00. Субота, 26 листопада. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр дає музичну виставу казку «Кам'яний цвіток». Приходьте з дітьми. Початок об 11 годині. А вже о 17:00 – комедія «Скамейка». Також у суботу о 17:00 центральний міський стадіон збирає всіх охочих на історичний матч Кубка України «Миколаїв проти Маріуполя». Неділя, 27 листопада. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр запрошує всіх на комедію для дорослих «Свадібний марш». Початок о 17:00.